Мене хочуть зґвалтувати, мені погрожують. Активістка, яка викрила у плагіаті очільника Міністерства освіти та науки Сергія Шкарлета, заявила, що незнайомець змушує її жити у Страхові. Я доросла жінка, мені 48 років, я ніколи в житті такого не чула і не бачила. Мова про повідомлення, які невідомий начебто надсилав пані Світлані. Ось одне із них. Я появлюсь неожиданно, только ты обязательно сопротивляйся. Ну, для вида. Это меня тоже заводит. Уверен, что и тебя. Я ведь слишком давно и хорошо тебя знаю. С нетерпением жду нашего искрометного публичного соития. Подібні повідомлення жінка отримувала із різних аккаунтів у соцмережах. Вона намагалась блокувати ті сторінки, але незнайомець створював нові і знову писав. В цих повідомленнях були фотографії мого будинку, мого під'їзду. І, власне, 29 серпня було повідомлення з фотографією мене особисто. Тобто переслідувач знає, де я живу, знає, який я образ життя веду. Він, значить, слідкує за мною, фотографує, знаходиться на відстані витягнутої руки. Утім, якби ж усе закінчилось лише листами у віртуальному світі, чоловік згодом почав залишати листи у дверях квартири жінки. Їхній зміст, неважко здогадатись, був непристойно брутального змісту. Одного разу камери спостереження зафіксували, як незнайомець прийшов до дверей квартири із лопатою. Людина діє дуже нагло, вона все фотографує, вона також веде переговори з кимось по телефону. Переслідувач, тут ви бачите, що він з палкою, це лопата, з якої він прийшов. Не зрозуміло, навіщо йому була лопата, але уявіть собі. Пані Світлана каже, що не може стверджувати, чи пов'язана її громадська діяльність із фактами переслідування. А довести це або спростувати зможуть лише представники правоохоронних органів. Але тут саме і виникають найбільші проблеми. Жінка вже не могла жити з острахом, що незнайомець від погроз зґвалтувати перейде до дій. Пішла в поліцію. Там, як вона розповідає, заяву оформили як звернення громадян. Поліцейські не побачили складу злочину в ознаках переслідування. А саме у тому, що сторонній чоловік приходить додому до Світлани, погрожує їй публічним зґвалтуванням, зізнається в своїх телеграм-повідомленнях і записках про те, що він мочиться на двері її квартири. Вони не вбачають в цьому злочину, але вбачають, що це романтичні записки. Мовляв, нема чого хвилюватися, адже це просто якийсь залицяльник. Все ж пані Світлана стояла на своєму. Вимагала розпочати кримінальне провадження за погрози зґвалтувати. Натомість поліція записала як просто звернення громадян. А це є порушенням, запевняє адвокатка Світлани Вовк. Тільки два дні тому ми були впевнені, що ця заява взагалі не внесена, оскільки ніякої інформації про внесення в нас не було, тільки після того, як ми готували цю прес-конференцію. Нам вдалося все ж таки активізувати і з'ясувати, що все ж таки вона внесена. Дійсно, на наступний день після публічних гучних заяв пані Світлани і проведеної конференції на сайті поліції прозвітували. Правоохоронці проводять комплекс слідчих дій щодо встановлення осіб, які надсилають потерпілі повідомлення з погрозами. Відділом дізнання Дарницького управління поліції розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті 182 «Порушення недоторканності приватного життя Кримінального кодексу України». Утім, це набагато лояльніше кримінальне провадження, аніж того хотіла і просила Світлана Вовк. Добре, хоч щось почали робити, каже пані Світлана, адже місяць від них взагалі була тиша. Справа Світлани Вовк є дуже наочним прикладом, наскільки жінка не може себе захистити в Україні. Захистити від погроз зґвалтуванням. А особливо, коли ця жінка відома, коли це активістка та громадська діячка. Якби ми не вийшли сьогодні на прес-конференцію, якби ми не оголосили позавчора в анонсі, що є така ситуація, що громадська діячка переслідується, що стосовно неї здійснюється психологічне насилля і погроза зґвалтуванням, жодної реакції, я переконана, від поліції не було б. А що робити іншим жінкам? Нам потрібно кожен раз чекати кагарлику?
Інші експерти пояснюють, що деякою мірою можна зрозуміти реакцію поліції. Не виправдати, а саме зрозуміти. Немає кримінальної відповідальності за мрії зґвалтування. Такого немає в нашому кодексі. Тобто, якщо хтось мріє там і навіть щось пише тобі з цього приводу, але не вчиняє жодних дій фізично, спрямованих на вчинення злочину, то це означає, що людина поки що нічого не вчинила. Тож поліція, відповідно, реагує, що якщо людина каже, що жодних дій по відношенню до неї не було вчинено, то, напевно, ж не було і злочину. По суті, все логічно. Але поліція, кажуть експерти, мусить захищати людей, а не чекати, поки від мрій переслідувач перейде до дій. Якщо людина заявляє, що проти неї готується злочин, має бути потрібно відкривати кримінальне провадження, проводити слідчі дії, можливо, припиняти цей злочин раніше, ніж він відбудеться фактично. Але, звісно, наша поліція, на жаль, на цей час не реєструє кримінальне провадження, якщо немає там трупу, вбивці і свідків. Тобто правоохоронці відфільтровують справу і беруться за ті, які фактично зроблять їм позитивну статистику, кажуть фахівці. Це є незаконно, це є службова недбалість, але чомусь ніхто за це не несе відповідальність. І чомусь починають працювати і робити вигляд, що дійсно піклуються про своїх громадян тоді, коли на них натиснути, коли оприлюднити проблему. На жаль, кажуть експерти, поліція несерйозно ставиться до сексуальних переслідувань жінок. Утім, вина не тільки в них, а й в законодавстві. Адже погроза зґвалтувати і, відповідно, переслідування на сьогодні не криміналізовані. Тому жінки стають заручницями обставин, неналежного законодавства та кволої роботи правоохоронних органів. Ми бачимо яскравий приклад, як працює правоохоронна система щодо цього, що постраждалі особи, зокрема більшою мірою жінки, не почувають себе в безпеці через те, що в нас неналежне законодавство і неналежна робота державних інституцій, зокрема поліції. Ми бачимо, що чимало заяв потім не розслідуються, кримінальні провадження так і залишаються на рівні кримінальних проваджень без навіть донесення їх до суду. І рішення, власне, є, і наша організація Amnesty International вже не рік закликає владу ратифікувати Стамбульську конвенцію Ради Європи про запобігання насильству щодо жінок і домашньому насильству. І, зокрема, ця Стамбульська конвенція вимагає криміналізувати сталкінг, власне, переслідування.